60 людей щодня долучається до плетіння маскувальних сіток на площі напроти кінотеатру Шевченка у Хмельницькому. За добу можуть сплести 200 квадратних метрів маскувальної сітки. Жителька Херсону Леся каже, допомагає у плетінні маскувальних сіток з початку липня. Це на допомогу нашим хлопцям на нашу перемогу. Це моє особисте бажання хоч чимось долучитися, чимось приблизити нашу перемогу. А ну не можу сказати, що я тут постійно. Я приходжу або допомогу гуманітарку, коли чекаємо в черзі, обов'язково долучаюсь. Коли в'яже маскувальні сітки, молиться за наших воїнів, розповідає жителька Запоріжжя Олена. Молитву таку захисну, іноді там про це згадую. Долучаюся до цієї справи не менше години. Ну, час від часу, коли тут я проходжу мимо, коли я тут буваю. Я думаю, що я буду ще сюди приходити, бо треба цю справу робити. Хлопці замовляють, значить, потрібні сітки. Вірить у перемогу України і мріє повернутися у рідне місто, говорить пенсіонерка з Маріуполя Надія. Не важко, воно затягує, тому що ми це робимо для побіди і щоб додому вернутися. Я з Маріуполя, а він знаєте який, а ми все одно поїдемо і відстроїмо. Ми вернемося додому і хлопців спасемо. Пусть хоч одного, ну, кожен із нас спасе, це буде велика награда для нас. 9-річний Володимир з Хмельницького плете маскувальні сітки після школи. Я приходжу зі школи в'язати сітки для військових, на танки, на бойові машини. Йдемо до спільної перемоги. Ми тут цілодобово. Стенди ми не забираємо, сітки не забираємо. У нас є фонарики. Це не питання, якщо темно, ми навіть так працюємо. Координаторка команди з плетіння сіток Ірина Дьяченко каже, від 24 лютого сплели 1000 маскувальних сіток. На дворі ми є завжди, тому що це є центр, тут є багато, велика кількість людей і цим можна користуватися, тоді більша кількість виплітається. Останній підрахунок, який я робила за літо, ми зробили більше, ніж 20 тисяч метрів квадратних. Є як місцеві, так і переселенці. Людей багато, є просто прохожі, є люди, які приходять з дітками прогулятися. От, вони також приходять, долучаються, дітки подають їм стрічечки. Ірина Дівченко каже, на сітки люди зносять старий одяг і простирадла. Є швейні цехи, які працюють, от, вони нам віддають свої залишки, які йдуть вже на сміття. От, а більшу частину приносять люди, приносять свій одяг, приносять простині, наволочки, все, що може підійти, частіше навіть вдома його нарізають. Сітки виплітають різних кольорів, каже Ірина Дяченко. Інколи є такі моменти, що нам можуть скинути локацію, і ми підбираємо кольорову гаму під ту локацію, яка потрібна. За словами Ірини, кількість людей, які допомагають плести маскувальні сітки, залежить від погоди і коливається від 20 до 60 людей щодня. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.